Всім привіт, колеги! Сьогоднішнє відео хочу відкрити таку тему, як можна розширяти пасіку за допомогою свищових маточників. А саме, це не куплені матки, а за допомогою свого ресурса пасіки, своєї пасіки, своїх вуликів і своєї, якби, ну, своїми силами, можна сказати, без закупівлі маток. Спосіб доволі простий і дуже сильно він має свою історію, ним користуються всі початківці, всі, хто постарше. Як це робиться? Ну, наприклад, люди, які не мають змоги, наприклад, переносити личинки, мають погане зріння, немає часу, можна провести такі роботи. Хочу також зупинитися і сказати про таку тему, хочу сказати про свищовий маточник. Свищовий маточник нічим не відрізняється від штучно виведеної матки. Це так само, що свищовий маточник на рамці, що свищовий маточник штучно виведений матководом. Є тільки, розрізняються два види маточників: свищовий і ройовий. Ройовий і свищовий, вони там трошки по якості різні. Ну і тиха заміна, ну вона теж якби підпадає під свищовий. Чим такий метод поганий і як цю проблему вирішити? Такий метод поганий, тому що існує думка, і вона вже доведена, що хороші матки получаються із двохдневної личинки. Чому так? Тому що двохдневну личинку бджоли годують маточним молочком. Всі личинки годують маточним молочком. А далі вже починають годувати по-різному. Маток годують маточним молочком вже на третій день, а на третій день бджолу годують там спеціальною кашкою. До чого я це все веду? Що найкраще всього, коли ви будете приміняти ось такий метод, який я зараз вам покажу, якось мається в виду зробити відводок і дати яйця, однодневні яйця, щоб ви були впевнені в тому, що матка піде від двохдневного або від однодневного розплоду, для того, щоб отримати хороші якісні матки. Яка різниця, ви скажете, між однодневними, двохдневними, яйцями, личинками, що по суті різниці нема. Є різниця в тому, що одно-двохдневні личинки, з одно-двохдневних личинок виходять матки набагато кращої якості. В них закладається більше труб для яєць, чим личинки, які вже більш старшого віку. Ну, давайте зараз покажу це все на практиці, щоб ви зрозуміли. Так в мене вийшло, що втратив матку. Чесно кажучи, я сам своїми руками, це в мене одна з найкращих маток була, втратив її. Ну, не буду розказувати, сам винуватий, знаю висновки і, коротше, якби... Ну, винуватий. Бджоли трохи злі, тому що немає матки. Зараз ми знайдемо маточники свищові. Я, в принципі, покажу, як можна на них робити обводки. Повертаюся до теми маточників свищових. Що такою методикою можна добитися хорошого результата, доволі непоганого результата, і в принципі можна отримувати високої якості матки, які не будуть поступатися купленими. Звісно, має бути певний матеріал, хороший матеріал, хороші матки від найкращої сім'ї яйця. Ось я вам показую свищові маточники, бачите, ось вони. Один, два, три, чотири. Чотири маточники. Стопроцентним бути впевненим, що ці маточники потягнуті з яйця або одно-двохдневної личинки, не можна. В тому я й говорю, що для того, щоб добитися хорошого результату, потрібно забрати весь розплід і поставити від найкращої сім'ї рамку з яйцями. От іменно з яйцями, не там трохдневним, двохдневним. Бо ось ці вже, ось дивіться, ось бджоли можуть матку потягнути із такого розплоду. Ну, видно, не видно. Зараз я десь тут покажу. Ось, наприклад, ось такої личинки. Видно таку личинку? Ось я покажу.
Ось такої великої личинки. З неї матка буде нікудишня. І діло не в тому, що вона буде погана. Вона може 2 місяці покласти яйця і далі вже пшик і здутися. Ладно. За свищові матичники трошки розказав. Бігло. Потім, якщо буду ще, розкажу ще колись, можливо, де час. Як же ж робити одводок на свищовий матичник? Ну там не один одводок, а багато одводків. Бо тому що в основному люди, ну і я в принципі, не то що люди, я теж як починав, я робив ось. Я так трошки ще й перегляну, що тут відбувається. Робив так, от наприклад, на одній рамці є матичники, поняли? Отак одну рамку забрав, переніс і все. Але тут є, ну, возникає проблема, що бджоли можуть потягнути маточники тільки на одній рамці. І що ж робити далі? Ну, ось дивіться, тут теж маточники. Вони більш схожі вже на ройові. Ну, бджоли, в принципі, тягнули вже там, де їм вигодно. Ну, де вже в них вийшло. Зараз я знайду. Найду удобний маточник, щоб показати, як можна переносити маточники. Це відео в основному, ось бачите, теж багато маточників. І вони вже, в принципі, закриті, хороші маточники. Маточники бажано рамки не трасти, не струшувати, коли проводити таку операцію. Зрозумійте правильно, я вам тільки що за що говорив. Що в основному роблять? Отводки. Забирають отаку рамку з маточником і вулик окремо відносять, струшують бджолу і, як би правильно сказати, і все. Ну, я от перебирав одна рамка, дві, три рамки. Ну, добре, що вам треба три отводка. Або добре, коли є на трьох рамках цей маточник. А буває таке, що бджоли тільки потягнули 4 маточника і все. І то на одній рамці. Що ми будемо робити? Нам для цього потрібно. Лезвие. И маточник, получается, мы вырезаем. Маточники вырезать треба аккуратно, чтобы не пошкодить личинку всередині або матку, вже в зависимости на якій стадії. Звісно, найкраще вирізати маточники, коли, ну, вже видно, що він такий темноватий. І можна буде з нього, якби, ну, що вже матка десь на виході. Ну, це видно, в принципі, хто вже так примірно попрацює з бджолами, він побачить. Ось дивіться, це вже 2 маточники. Ось така ситуація, от дивіться, якось 2 маточники разом, можна 2 вирізати. Бачите? Нічого, в общем, нема складного. Ну, рамки можна, ну, не жалійте особо рамки, тому що вам треба, ну, зробити одводки. Свищові, наприклад, матки, вони ж не ройові, бо деякі люди, ну не то, що деякі, багато хто займається тим, що робить одводки з ройових маточників. Я теж цей рік в мене є, зробив одводки на ройових маточниках, але я всі поміняю на свищові. Я на даному етапі вже так не займаюся, я вже вивожу професійно матки, ну, в принципі, навіть продаю матки, але просто віднімаю відео, щоб кожний початківець, любитель міг без проблем зробити таку, якби, роботу і зробити собі відводок чи відводки в такій кількості, яка йому потрібна. Так само можна це і це вирізати. Ну, трошки ми рамочку, звісно, попортили. Так, ну там ще були маточники, так? Ось таким нехитрим методом, виходить, я вже на таких 3 маточничка. Ну, тут просто 2, він вважається як 1. Можу вже зробити 3 одводки. І ще в мене залишилося на тій рамці ще 1 маточник. І ще я можу, виходить, якщо гарно постаратися, можна навирізати на 10, на 15, не знаю, до 10 маток
Маточників можна вирізати з одної великої сім'ї і добитися результату. Спеціально хотів відзняти відео для вас, колеги. Ну, в основному це відео для починаючих, тому що хто більш такий вже на, хто має зуби з'їв, як то кажуть, на бджолах, він вже виводить сам маки. А для більш старшого, похилого віку люди, які будуть займатися, отака методика доволі прогресивна. Але хочу замітити, що зверніть увагу на акцент, що найкраще, коли такі свищові маточники йдуть із яєць або одно, або двохдневного віку личин. Ось так, ну, ще що хочу показати. Наприклад, я як буду вже, наприклад, робити одводок, я забираю ранку. Немає різниці яку. Можна просто прикріпити, ось так. А можна вирізати, дивіться. Так же ж само вирізається. Якийсь квадратик. Ось бачите, вирізав квадратик і маточник вставив. Ну, я це зараз, в принципі, я не буду використовувати ці маточники, я просто показую вам, щоб кожен міг собі без проблем зробити, якщо комусь потрібно буде. Ну, зараз матки коштують великі гроші і не завжди виходить купити маток там. Ось, наприклад, отак можна зробити. Ось, бачите, поставити маточничок. Акуратно, звісно. Я трошки його помняв, пожмакав. Ну, самий факт, бачите, що ось так можна зробити. Бджоли його зараз обсядуть, затянуть вощиною, і цю рамку можна вже забирати на отводок. Мені, в принципі, ці маточники не потрібні. Спеціально чекав, щоб відзняти відео, показати, підсказати, щоб хто подивився, щоб міг зробити висновки і міг зробити собі одводки, працювати. Ну що ж, якщо виникнуть якісь питання, можете задавати. Якщо надав не досить достовірну інформацію, пишіть в коментарях, поправляйте мене, бо можу теж помилятися в дечому. Ну, а так, всього найкращого, всім пока. Все.